Доброго дня, любителі саду і винограду. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати коротеньке відео про даний килимок, який я в минулих відео робив обзор. Посилання я закріплю в кінці відео. Один момент такий. Килимок чудовий, все добре, все працює, тільки є один момент. Кому потрібна буде чітка температура, щоб килимок видавав, потрібно ставити таке додаткове реле контролю температури. По якій причині? Тому що даний килимок чомусь постійно споживає різну напругу. Скільки би ти тут не виставляв, як би ти не виставляв, це виходить регулятор, можна сказати, грубої настройки. Тобто виставляю, я більш-менш награвся на температуру 26, приходить через деякий час, а даний килимок вже показує, тобто настільки нагрівся, що вже температура 30. Після того, як я поставив ваттметр, я зрозумів, що він, скільки якби я не грався, він постійно змінює свою потужність. Тобто, а ще коли підливаю сюди води в цей контейнер, напруга змінюється. Тобто споживання енергії, цей килимок стає більше споживати. Тобто грався я з цим регулятором, нічого не вийшов і дійшов висновку, що потрібно обов'язково ставити такий контроль температури. Цей контроль температури виставлений на температуру 26, але зараз оця 26,5 показує, що чуть-чуть є похибка, тому що килимок поки виключався, тепло він все одно віддавав. І за цей час оця похибка якраз і 0,5 градуса зараз показує. Тому кому потрібна чітка температура, неважно на чому, то потрібно обов'язково ставити даний контролер. Так як для черенків і для укорінення важливо, щоб температура була стабільна 26, прийшлося ще додатково поставити цей контролер. Взагалі, історія така, що тут ці черенки, не знаю, як вони коріняться, тут температура постійно змінюється від 20 до 30, тобто були такі великі скачки температури. Як це вплине на укорінення, час покаже. Наразі, як видно, майже всі черенки, хтось більше, а хтось менше, але всі черенки, почечки пішли в рух. Тобто, це, звісно, не показник. Через деякий час буде видно, чи дійсно укорінилося. Думаю, що ці коливання, які були на протязі 10 днів, великої шкоди не наробили. Але факт залишається фактом. Цей коврик не тримає стабільну температуру. Тому рекомендую ставити такі додаткові контролери, які самі будуть включати і виключати килимок. Тут я на цьому регуляторі виставив максимум. Вже більше не буду з цим регулятором гратися. А тут виставив температуру, яка буде при 26, буде постійно тримати 26. При 25,5 включається килимок, а при 26 виключається килимок. Тобто це буде якраз та межа, як буде працювати цей килимок. Споживання даного килимка чомусь на цьому контейнері максимум 25 Вт. Мінімальне його споживання я міг досягнути стабільно 5 Вт. Коли килимок просто стоїть, на ньому нічого не лежить, сам килимок бере 40 Вт. Тому така специфіка даного килимка. Сам килимок чудовий, питань взагалі до килимка немає. Конструкція задовільна. Рішення досить класне для тих, хто в майбутньому буде використовувати ці килимки для вкорінення черенків винограду. Тому наразі все. Таке коротеньке відео, такий додатковий огляд стосовно цього інфрачервоного килимка. Наразі вам гарно дякую. Будуть запитання, запитуйте. Посилання на сам огляд килимка закріплю у цьому відео. Всім гарно дякую. Будьте здорові. Все буде добре.